І ось воно нарешті літо, час довгоочікуваних відпусток, а це означає, що пора обирати що? Правильно, купальники. Для себе я вже обрала декілька комплексів, як ви розумієте. І тепер головне догодити Олександру. Він у нас людина вибаглива, спортивної статури, красивий. Ой, мені пощастило, що там і казати. Така банальна собі класика. Так він буде схожий на Боніфація. І ніколи їх не вдягне. А, спробую ці пляжні шорти. Це такий варіант, приємна розцвіточка, але така собі класика. У яскравому зеленому я завжди триматиму його під прицілом. О, а цей варіант мені дуже подобається. Слоненятко з довгим хоботом. Він мене зрозуміє правильно. Беру. Літо, сонце, море, пляж. І все, що на вас буде, це плавки. А ви готові до купального сезону? Бути найкращим альфа-самцем – справа непроста. Та українці знають, як зробити вас першим. Компанія «Ажур» ще з 2004 року виготовляє різноманітну білизну для чоловіків під назвою «Він», тобто «Переможець». Асортимент трусиків, плавочок, хто любить вільні шорти. Для активних, ті, хто ведуть активний спосіб життя, для молодих, для пляжу ми розробили шорти дуже яскравих відтінків. Та навіть до однотонних тут особливий підхід. Ну, ми стараємося додати туди ізюмінку, ставити якусь перфорацію, да, можливо, чи за рахунок резинок, за рахунок крою, блочків, там різних шнурочків, ну, тобто якось їх прикрасити та виділити. А для найсміливіших чоловіків стрінги. І ми пробували там декілька разів відшивати клієнти і купують. А були однотонні, там, наприклад, вони там в якомусь ще бордовому кольорі, да, чи в марсала. Але він в цьому комфортно почувається. Чому ні? Чоловік стрінгав комфортно да. Себе почуває? Так, да, є такі. Для жінок пляжний сезон – це карнавал. Купальник повинен підкреслювати всі її достоїнства. Є чашки, які мають достатньо великий розмір. Є купальники, які можна назвати сексі. Є купальники, які зроблять саме глибоке і гарне декольте. Є купальники, які нагадують свято, Бразилію, відпочинок, яскравість. Є купальники, які як класика можна використовувати як вихід коло басейну, щоб тебе бачили і знали, що ти королева. Цього року кожна зможе підібрати дещо особливе для себе. Тканину та всі деталі для виробів купують за кордоном. Ви можете взяти цей купальник, тут буде Італія, тут буде Франція, тут будуть німці, там каркас, це будуть там Іспанія. Тобто бюст один може складатися там зі всього карти світу. Вся білизна відшивається на фабриці у Хмельницьку. Ось так до ідеалу доводять кожний купальник від Ажуру. Вручну забирають найдрібнішу ниточку. І все для того, аби чоловіки та жінки на пляжах всього світу відчували себе особливими. Окрім купальних виробів, компанія «Ажур» випускає і білизну. Вони єдині в Україні, хто відшиває секс-колекцію. Це різноманітні вироби. Це можуть бути бюстьє, такі аксесуари, які створюють додатковий настрій, наприклад, на шию, на груди елементи. Це можуть бути маски, це пояси для панчіх, оздоблені всякими прикрасами, такими цікавими елементами. Тобто все для краси і задоволення. У вас навіть наручники є, як так можна назвати. Так, у нас наручник, ось вони, будь ласка. Полоні Ажур. Полоні Ажур. Етапів виробництва дуже багато. Розробка лекал, після цього розкрій. Тут більш точно така ручна робота, вручну нарізаються різні бретельні стрічки, там перевіряється симетрія, ставляться якісь насічки. Зайнятися ажурним бізнесом придумала сім'я Новицьких – Тетяна та Віталій. Саме вони є засновниками та власниками компанії. І коли вони одного разу були на показі в Парижі, то
питання, яке виникло, чому на Україні такого немає. І вирішили створити цей бізнес. Це дуже гарний бізнес, такі вироби можуть отримати, одягнути наші українські жінки. Та не лише українські, а й у всьому світі можуть бути в ажурі. Експорт ми почали майже відразу після заснування компанії. Тому, маючи такі амбітні плани, власники одразу почали експорт в країни. Першими це були країни Сходу, надалі це були країни Європи. Так, на сьогодні білизну можна придбати у Франції, Німеччині, Швейцарії, США, Австралії, Бразилії та Арабських Еміратах. Білизну ажур з превеликим задоволенням носять американки, француженки, швейцарки, австралійки, навіть японки. І сьогодні ми поговоримо про білизну, звичайно, з директором торгового дому «Ажур» Оленою Пархоменко. Дякую, що завітали до нас. Олена, я знаю, що на початку, коли ви створювали виробництво, робили свої перші кроки, ви навіть запросили французького дизайнера, аби створювати білизну, моделі, так? Так, засновники бренду «Ажур», це сімейна пара Новіцький Віталій і Тетяна, вони запросили французьких спеціалістів для того, щоб зробити найкращу білизну для українських жінок. Ну, тому що це таке, свого роду кліше, що французька білизна, вона найбільш вишукана, так? Це стандарт якості, так, да, і краси, і він незмінний. Але я знаю, що мали з ним розстатися через невідповідність форм француженок і українок. Ми навіть не розсталися, ми просто пішли вперед. Про купальні принадлежності. Це все-таки специфічний бізнес, він відрізняється від більйового? Купальний? Він відрізняється тим, що тканина для купальників має свій УФ-фільтр, тому що сонце в Африці, в Україні і на Алясці по-різному світить. Тому і якість тканини, і її якості по витривалості мають теж свою специфіку. Тобто цей купальник має служити декілька років. І прикрашати жінку. Тому він і має виглядати декілька років достойно. Я знаю, що, наприклад, останнім часом на Заході існує така думка, навіть вже прийнято на законодавчому рівні, що коли йде мова про рекламу купальників чи білизни, взагалі модельного бізнесу, не мають фігурувати надто худі жінки. Це на ваш бренд як впливає? Чи змінили ви пропорції тих моделей, яких ви запрошуєте? У мене є статистика продаж, і я вам скажу, що самі популярні розміри, вони не є самі малими. Тому і моделі, які у нас виступають, є, ну, для нас це стандартні. Хоча американці, коли я їм розказую про те, що у нас ці розміри популярні, вони трошки дивуються і кажуть, у вас, мабуть, жінки замало їдять. У мене спитала одна клієнтка. Тому стандарти краси у кожного, ну, трошки відрізняється. Я обов'язково завітаю до вашого шоуруму, де представлено, ну, просто все, що ви виробляєте. Вам успіхів. Дякую. Дякую.